На велосипеді швидше за спортивний болід. Французький екстремал Франсуа Жюсі встановив світовий рекорд швидкості їзди на двоколіснику. Йому підкорилася позначка у 333 кілометри на годину. Для цього француз обладнав свого залізного коня трьома реактивними двигунами загальною потужністю 560 кінських сил. Час розгону склав менше 5 секунд. Це дозволило екстремалу побити на трасі спорткар «Феррарі». Нова мета для Жюсі – розігнатися до 400 км на годину усього за 2 секунди.